Привіт! Ви дивитеся Бігус.Інфо, і сьогодні у нас для вас хороші новини. Що не очікували? Звикли писати нам у коментарях під сюжетами «Усе пропало, нічого не міняється». А я вже другий випуск поспіль ламатиму цю систему. Мене звати Анастасія Усенко. І цей випуск – продовження попереднього про наші перемоги і досягнення, якими ми хочемо поділитися із вами. І для того, щоб підсумувати результати, і для того, щоб почати рік із хороших новин. Традиційно маю до вас одне проханячко. Тисніть цьому відео лайк. Перевірте, чи ви підписані на наш канал, і напишіть у коментарях, який із наших сюжетів за попередній рік ваш улюблений. Думаю, ви помітили, що цього року нашу команду посилили нові журналісти. І про їхні перемоги я також хочу вам розказати. Бо у них вийшло увірватися у редакцію і одразу наробити метушні своїми сюжетами. До речі, якщо ви раптом з якоїсь причини пропустили наш новорічний випуск, то там ви можете познайомитися із новенькими поближче. Лінк на нього буде на екрані і під цим відео. Отож, восени наша Вікторія Ковцин розповідала про дороге багате життя судді Верховного суду Ігоря Дашутіна. Класичний набір – машинки, хатинки, записані на батьків, і все це, звісно, поза декларацією. Це був перший сюжет Вікторії і хороша реакція на нього. Одразу після сюжету НАЗК звернуло увагу на суддю і розпочало перевірку його способу життя. Якщо суддя перевірку не пройде і НАЗК виявить порушення, то ці матеріали ляжуть у підґрунтя уже розслідування правоохоронців. Не хіба маючи на місяць під 200 тисяч офіційної зарплатні жити у приймах? Середа. Розпал робочого дня. Парковка поблизу Верховного суду. На парковці стоїть новенький Volkswagen Arteon. Біля машини помічаємо Ігоря Дашутіна. Я проживаю на вулиці Ломоносова. Їздить суддя після роботи в закрите котеджне містечко. До слова, ось цей котедж. 2 поверхи, 150 квадратів, закрита територія, охорона, власна набережна із виходом до води. А ось Анна Дашутіна за кермом новенької Ауді заїжджає до котеджного містечка. Її на цьому авто ми помічаємо регулярно. А ось це ж авто стоїть на території котеджу, де живе суддівська родина. Авто із салону. Ціна такої Ауді стартує від $100 тисяч. Записана машина теж на маму судді. Ще з хорошого. Наша Ольга Юсковець врятувала трохи київської землі від рук забудовників. Ну, принаймні, доклалася до цього. Не так давно Оля показала доволі розповсюджену схему виведення комунальної землі. Так звану туалетну схему. Це коли забудовник купує, отримує, приватизує якусь будку на кілька квадратів. І яка, у свою чергу, стоїть на гектарах привабливої і дорогої землі міста. Потім іде в міську раду і просить виділити йому землю під його ж будкою, бо це його власність. Коротше, схема відпрацьована роками. Але це Київ, крихітко. Тут пішли далі. Пункт про передачу приватній фірмі землі під будкою в Голосіївському районі запихнули у рішення Київради, яке стосувалося зовсім іншої забудови у зовсім іншому районі Києва. Ініціатором цього став заступник Кличка Володимир Бондаренко. І так, цим рішенням намахали і частину депутатів, які банально не знали, за що голосують, і місцевих з Голосіївської, яким обіцяли без їхньої згоди не укладати жодних договорів із забудовником. Після виходу сюжету Бондаренко одразу написав пост, у якому продемонстрував реакцію і попросив департамент земельних ресурсів розірвати договір оренди на землю. І договір таки розірвали. Будиночок мій. Виходить, це моя приватна власність. А отже, тепер я можу сміливо йти в Київську міську раду і просити виділити мені, не знаю, гектар. Так, думаю, гектар тут – це чудово. Тож проситиму виділити мені гектар, бо на ньому моя приватна власність. Дурість? Абсолютна. Але для Києва це чомусь така ж абсолютна норма. Причиною стали не самі півгектара, а коробки, які на них і стоять. Трансформаторна підстанція, якийсь крихітний склад в 11 квадратів і не менш крихітна 40-метрова майстерня. Монополіс іде в Київраду з проханням виділити їм землю. І так планує погодити фірмі надання землі в оренду.
Фінальне слово, по суті, було за секретарем Володимиром Бондаренком. Це наша чітка позиція, що навіть вирішуючи будь-які господарські питання, ми маємо знімати господарську напругу. Тому дійсно рішення набере чинність і договір буде підписаний після укладення між товариством і ОСББ «Домашній затишок» і «Голосіївська фортеця» відповідного меморандуму про взаєморозуміння. Ми не можемо з вами породжувати соціальну напругу. Напередодні голосування по Подолу Бондаренко підписав лист, в якому і запропонував писати туди ось цей пункт, що стосувався землі в геть іншому районі. Чому? Заступник міського голови каже, що 3 роки тому було вирішено намахати місцевих, дати їм, бунтівним противникам, чергової свічки під своїми вікнами, якесь заспокоєння, а потім тихцем знести те все діло через геть інше рішення. Ось так же виправляються невідповідності до законів. Ви хіба не знали? Не так давно наша Марія Землянська розповіла одну дуже цікаву історію, яка мене, зізнаюся, дуже сильно розгнівала. Про те, як в Міністерство оборони повернувся скандальний нардеп екс-опозажист Дмитро Ісаєнко. Звісно, не особисто повернувся, бо це був прям зашквар. В Міністерство оборони зайшов його протеже. Якщо ви хоч трішки знаєте про те, хто забудовує Київ, то прізвище Ісаєнка не буде для вас сюрпризом. Тільки а що спільного між Міністерством оборони воюючої країни і депутатом з партії зрадників, запитаєте ви? Якщо не знаєте, то обов'язково подивіться потім сюжет Марії. Лінк на нього зараз з'явиться на екрані і також буде в описі. А я відповім: Василь Шомонка. Я розумію, що ви геть не відстрілюєте, хто це, але в цьому контексті важливо розуміти одну річ. Це настільки людина Ісаєнка, що на нього нардеп вішав ледь не увесь будівельний бізнес, який приносив йому сотні мільйонів. І от цю людину взяли у Міністерство оборони наглядачем за будівництвом та реконструкцією на військових об'єктах. Зокрема, і житла для військовослужбовців. І тут навіть не справа у тому, що доступ до, здавалося б, обмеженої інформації отримала людина з орбіти депутата проросійської партії, а у тому, що, власне, свою будівельну імперію Ісаєнко сколотив саме завдячуючи Міністерству оборони, а точніше, його землям і підрядам. Це Україна, друзі. Тут можливо все. До речі, це, здається, рекорд за швидкістю реакції на розслідування. На наступний день Міністерство оборони відреагувало на наш сюжет. Але відреагувало так скромно, що аж прикро. Шомонку вони таки звільнили, але вирішили не заявляти про це на загал. Навіть маленької новинки на сайт не поставили, а тихенько прийшли до нас в коментарі і написали, що бу-бу-бу, ми звільнили Шомонку за згодою сторін. Пасажир Майбаху Дмитро Ісаєнко, народний депутат, вічний посадовець. От тільки вічний посадовець з потужною бізнес-імперією. Фундамент цього бізнесу і в прямому, і в переносному сенсах цього слова Ісаєнко звів саме завдяки Міністерству оборони. Десь в кінці серпня мені маякнули про нове призначення в Міноборони. Шомонку Василя Романовича призначити без конкурсного відбору. І це попри те, що стаж державної служби складає 0 років, 0 місяців, 0 днів. На посаді відповідатиме за організацію роботи щодо здійснення технічного нагляду на військових об'єктах під час будівництва чи реконструкції. Про кар'єрний шлях Шомонки ми знаємо і самі. 15 років в будівельній сфері. Був майстром, був інженером, ким тільки не був. А головне, що всі ці ролі виконував в одній тій самій будівельній групі. Будівельній групі Perfect Group, на рахунках якої десятки житлових комплексів різного класу. За Perfect Group ховається нардеп Дмитро Ісаєнко. Так, вже фіналимо. Грудень. І знову Леся Іванова. Зробила сюжет і змусила МВС нарешті визнати провал роботи сервісних центрів і пообіцяти їх повністю перезавантажити. Отут я переконана, що ця тема – це особистий біль кожного, хто отримував посвідчення водія. Зараз, рік тому чи 10. Ця система завжди працювала так, аби простіше було цей документ купити, а не отримати власними зусиллями.
Пригадую свій досвід і розумію, що сил і нервів на цей процес було витрачено занадто багато. Отож, Леся на власному досвіді побачила, який зараз шлях треба пройти, аби отримати посвідчення водія. І показала, що відбувається у сервісних центрах. Оприлюднена інформація не була несподіванкою для тих, хто, як і Леся, ночував під сервісними центрами, аби отримати талон на практичний іспит. Ба більше, ця інформація точно не була несподіванкою для керівництва сервісних центрів і, переконана, не була несподіванкою і для самого керівництва Міністерства внутрішніх справ. Так, до речі, поставте лайк цьому відео, якщо теж вважаєте, що цей сюжет Лесі – це шедевр. Станом на зараз мені вже починає здаватися, що з оцієї пародії на голодні ігри вже й чорти би офігіли. Власне, в одній з цих нічних черг і народилася ідея зняти сюжет. Він буде вистражданий, виплаканий, виматюканий. І, господи, який він буде визлоблений. Талони на практичний іспит із водіння зникали за секунду. Тож у людей не лишалося вибору, окрім як ночувати під сервісним центром, аби отримати їх в порядку живої черги, або йти купляти цей талон у бариг. Вочевидь, уся ця схема із талонами і загалом отриманням водійського досить прибуткова для самих же сервісних центрів. І тут Леся пройшлася по багатьом співробітникам сервісних центрів, зафіксувала, якими авто вони користуються, на кого вони записані і скільки недолугої брехні у їхніх деклараціях. Деклараціях, у котрі вони всі, вірогідно, думали, ніхто ніколи не подивиться. Зізнаюся, я не здивована була, коли побачила, як інспектор із зарплатою у 20 тисяч гривень приїжджає на тачці за десятки тисяч доларів, якої, звісно, у декларації немає. Скажу про хороше. Щоправда, поки не зрозуміло настільки хороше. Після сюжету у МВС заявили, що перезавантажують сервісні центри. І хочеться вірити, що йдеться не лише про кадрову політику, а й про вдосконалення процесів і принципів роботи. Вже стали помітними навіть певні результати цього перезавантаження. Як мінімум, тепер можна взяти талон на іспит без ночівлі під сервісним центром. Хоч рідко, але вони почали з'являтися на сайті. Чим усе це перезавантаження завершиться, наразі загадка. Але є надія, що те, що має працювати для суспільства, почне працювати таки для суспільства, а не для кишень конкретних працівників цих структур. До слова, одна наша колега після цього сюжету вже вхопила талончик і тепер має водійське. Тож, якщо ви теж зараз отримуєте водійське і відчули покращення, напишіть про це в коментарі. А раптом вже встигли скласти іспит, то лінки на підтримку нашої команди під цим відео. Добре утро, бля. Виспався, да? Бо ми тут всі не дуже. От я не знаю, на кого її цього разу оформили, але, по-моєму, вже знаю, хто на ній приїхав. О, кое-хто пересів на Теслу. Що він сьогодні крутиться, як гівно в ополонці? Балується людина. Що не кажи, а курілка святе діло. О, дивись, біла Тесла. Біла Тесла вже була. Так це інше. В смислі інша? Номера. Дівчинка та сама. Скільки в неї Тесл? Через велику кількість охочих черга на сам іспит стала, як в неділю до причастя в дуже грішному селі. Отака от черга у нас. Понад 50 людей. Це тільки по списку. Там далі ще буде. Півбіди здати практику, справжній квест на неї потрапити. Для цього у сервісному центрі треба взяти талон. І от за талони люди уже натурально почали битися. А хто мав зв'язки і гроші, тупо купувати їх у бігунків і рішал. Талони з'являються у системі, а головне зникають із неї цілодобово. Рано вранці, коли система ще не повинна працювати, і пізно вночі, коли вже має бути відключена. Я, звичайно, вибачаюся, але який це в біса державний сервіс? Це якась дика гонка, це, я не знаю, голодні ігри. Це грьобане поле чудес, де бухий Якубович крутить завідомо поламаний барабан. Задовбавшись чекати сектор-приз, який там не факт, що взагалі існує, люди знову почали ночувати у живих чергах. В надії, як колись, взяти паперовий талон. Чому ночувати? А тому, що приїхати зранку о 5-й – то вже пізно. Будеш 12-й у списку і можеш лишитися ні з чим. Як пощастить.
У вівторок вранці на парковку позаду сервісного центру заїжджає ленд-крузер. Це приїхав начальник СЦ Олександр Бойко. Із блогу дружини Бойка, тут вона під дівочим прізвищем Цюпа, можна дізнатися багато цікавого. Із фото і сторіз Ірини видно, що вона часто користується автівками, яких чомусь немає у деклараціях її чоловіка. Ось фото із салону, найімовірніше BMW. Не знаю, як вам, а мені схоже на X3. У сторіс щось дуже подібне до електрокару Volts ID. А втім, чому подібне? Ось відео уже точно із Фольцом. А ось це знову схоже на BMW, але вже явно іншу. По салону можемо припустити знову електрокар. Прикол у тому, що саме такі автівки останні роки записувалися на батька Ірини, тестя Бойка. Якщо це все дійсно було чесно зароблене, то якого біса нічого з цього нема в декларації? Дякую, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що цього року досягнень і перемог у нашої команди буде більше. Побачимось!